Музей заповіту Тараса Григоровича Шевченка в Переяславі. У колишньому будинку щирого друга поета, переяславського лікаря Андрія Осиповича Козачковського. У 2008 році було відкрито музей заповіту Тараса Григоровича Шевченка. Саме в цьому будинку 25 грудня 1845 року був написаний цей знаменитий твір. У Переяславську осінь 1845 року поет написав свої найкращі твори, зустрічався з багатьма відомими переяславцями, замальовував історичні пам'ятки цього древнього міста. Якось Козачковський садив дерева, і поет почав йому допомагати. Вони посадили дві акації в одну ямку, стовбури дерев переплели на знак вічної дружби. Як згадують сучасники Тараса Григоровича, він сказав: «Хай родаються всі люди, як ці гілки. Ці дерева і зараз у садибі Козачковського, як живі очевидці тих подій, за матеріалами музею».